І суперечки про це головний біль не тільки тих, хто на теперішню пенсію намагається вижити. Якщо систему не реформувати, уже нинішні 30-річні можуть забути про подібні виплати взагалі. Підрахувала це наша Оля Кашпор, яка занурилася в тему настільки, що відважилася на експеримент із власним віком, штучно зістарила себе. То де шукати порятунку? І на яку пенсію сподіваються ті, хто нині нею керує? Дивіться зараз. Сучасні технології дозволяють моментально зазирнути у майбутнє. Просто зараз я можу побачити, яка з мене вийде пенсіонерка. В принципі, не дуже страшно. Набагато страшніше думати про те, на що я житиму на пенсії. Дуже хотілося б, щоб ця симпатична леді похилого віку, за прикладом своїх західних колежанок, мала змогу навіть подорожувати Парижі, острови. Що я маю зробити вже зараз, у свої 35, щоб забезпечити собі достойну старість? Це питання я поставлю тим, від кого сьогодні залежить моя майбутня пенсія – віце-прем'єру та соціальному міністру, а також науковцям, демографу та економісту. Крім того, спробую дізнатися, на яку пенсію розраховує кожен із них. Мені зараз 53. Мені 50 років. Вже більше 35 років. На початок 2017-го маємо таку картину. В Україні все ще діє виключно солідарна пенсійна система. Внески тих, хто працює, держава одразу роздає пенсіонерам. При цьому платників податків зараз менше, ніж пенсіонерів. Загрозливе співвідношення 10 до 12. Дві третини непрацездатних отримують від держави мізер. Але навіть на такі виплати у пенсійному фонді хронічно бракує грошей. Цьогоріч держава має закачати туди половину від необхідного – 142 мільярди гривень. Це більше, ніж заплановано на оборону. Якщо так триватиме і надалі, то до моєї пенсії у фонді може лишитися повний нуль. Невже Україна так стрімко старішає, що нікому годувати пенсіонерів? Тут мають знати. Кандидат економічних наук Лідія Ткаченко запевняє, трудового ресурсу ще вдосталь. 26 мільйонів працездатних, утім, мають роботу лише 16 мільйонів, і лише 10 із них сплачують податки. Поки у нас чверть населення працюють на базарах і в інших сферах торгівлі, ну, гідних пенсій не буде, звичайно. У нас чомусь люди вважають, що якщо вони відкрили ларьок з шаурмою, то вони дуже великий подвиг зробили. Державі не потрібен бізнес, який не платить податки. І так само, ну, якби держава, яка не вміє зібрати податки з бізнесу і з своїх громадян, це слабка держава. Чиновники повинні думати не лише, як виманити на світло тіньовий ринок праці, а й створити робочі місця для 10 мільйонів безробітних, каже Ткаченко. Про свою пенсію вона вже подумала. Я оформлю пенсію, але працювати я не покину. Вирішення всіх проблем з пенсійним забезпеченням – це працювати якомога довше. Відсунути пенсійний вік до 63 для усіх українців пропонують консультанти МВФ. Чи пристане український уряд на таку пропозицію? І чи врятує це мою пенсію, розпитаю у віце-прем'єра Павла Розенка. Він категоричний, підвищувати пенсійний вік не буде. Можна говорити скільки завгодно там про збільшення пенсійного віку, але в межах солідарки все ми вичерпали свій ресурс. Без введення накопичувального рівня, без розвитку недержавного пенсійного страхування – українці приречені на мізерні пенсії і в майбутньому. На думку Розенка, пенсія майбутнього в Україні має виглядати так. Перший рівень – виплата за рахунок солідарної системи – це мінімальний соціальний захист. Другий рівень – обов'язкові особисті накопичення. І зарплат українців молодших 35 років, окрім стандартного податку, стягуються ще кілька відсотків, пропонують почати із 2 і поступово підвищити до 7. Ці гроші держава бере на довгострокове зберігання. І третій рівень – за бажанням кожен українець може укладати у недержавні пенсійні фонди. Це як у банк, але на декілька десятиліть. Все це вже є в урядовому законопроєкті, який чекає розгляду у парламенті. Людина буде абсолютно чітко знати, куди частина його внесків буде йти, до якого фонду, як буде здійснюватися накопичення, на яких умовах і, саме головне, які кошти він отримає після виходу на пенсію. Це перше. І друге, що важливо в накопичувальній системі, це
можливість передачі цих коштів в спадщину. Прекрасна теорія розбивається об одне запитання: яким чином держава гарантуватиме людям, що їхні накопичення не згорять? Розенко запевняє, в Україні уже успішно працює кількадесят недержавних пенсійних фондів. Щоправда, перевірити їх успішність на собі віце-прем'єр не ризикує. Ні, недержавними пенсійними фондами не користуюсь, тому що все-таки на сьогоднішній день все-таки я чекаю, що Верховна Рада проголосує і запрацює недержавне пенсійне страхування вже в повний зріст. Той, хто мав би бути головним союзником Розенка у питанні пенсійної реформи, міністр соцполітики, не поділяє оптимізму щодо обов'язкового накопичувального рівня. Накопичувати можна лише додатковий ресурс. От в мене є ресурс, я накопичую. Власне, немає, слава Богу, ви не накопичуєте. Але уявимо собі, що ми це завдання вирішили. Ми взяли у вас додатковий ресурс перемусово. Виникає питання, куди ми повинні це покласти. В позаминулому році у нас був рівень інфляції 49%. Крім торгівлі, не знаю, людьми, наркотиками, зброєю, якимось нелегальним. Я не знаю легальних таких бізнесів, куди можна було вкласти і гарантовано отримати 50% прибутку. Жодних заощаджень собі на пенсію міністр теж не зробив. Я ніколи не мав банківської карточки. Ніколи. От 91-му році, коли луснув Ощадбанк, і коли моя бабуся втратила 7 тисяч рублів, я бачив, як вона плакала. Я тоді собі дав слово. Я більше копійки банкам не довірю. Але в 2015 році я їхав закордонний відрядження. І умови отримання візи потрібно було мати банківську карточку. Мені довелося порушити це правило, і мене Бог покарав. Цей банк луснув. І 1400 гривень на сьогоднішній день. Сподівається, до свого виходу на заслужений відпочинок удосконалити солідарну систему. Якщо ми проведемо пенсійну реформу, і в нас не буде зрівнялівки, то якраз ті люди, які чесно платили внески, вони будуть мати гідну пенсію, на яку дійсно можна прожити. Урядовці багато розмірковують про те, як зробити пенсії справедливими і достойними. Утім, жодного документа із економічним обґрунтуванням досі немає, констатує експерт реанімаційного пакету реформ Галина Третьякова. Ну, ви слышали где-нибудь, допустим, что увеличение пенсионного возраста на один год, сколько это принесет и уменьшит дотации? Нету цифр. Так само, запевняє Третьякова, уряд ніколи не рахував, скільки грошей, приміром, можна перекинути на пенсії з фонду обов'язкового соціального страхування, який витрачає внески на часто липові лікарняні. А скільки грошей дасть скасування раннього виходу на пенсію для представників шкідливих виробництв? Мир сьогодні йде по пути, государство і правительство не несуть відповідальність, якщо чоловік вийшов на пенсию, потому что какое-то предприятие не создало безопасных условий труда. Если мы снимем все нехарактерные для пенсионного фонда расходы, то мы получим там нехватку в 30-40 миллиардов, а не в 140. Щодо власної пенсії, експерт пессимистично. Я прекрасно понимаю, что мне ничего не светит в этой пенсии. Ну и как экономист я понимаю, что ситуация в солидарном уровне будет все хуже и хуже. Тягнути далі нікуди. Пенсійне питання вже провокує конфлікт поколінь. Працездатні природньо пручаються збільшенню податків. Пенсіонери живуть на неприродній мізер. Якщо реформу не почати негайно, ця леді похилого віку навряд чи поїде далеко. Як би сумлінно я не платила податки. Ольга Кашпер, Іван Павлович, ТСН 1+1.